еще утреннего кандидатства. Це перемога. Чекали 120 днів і 30 років. А потім переможемо ворога. І будемо відпочивати. А може спочатку відбудуємо Україну. А потім вже відпочинемо. Може навіть переможемо. Відбудуємо. Вступимо в ЄС. І потім будемо відпочивати. А може і не будемо відпочивати. Хоча ні, діти образяться. Але точно переможемо.